нас є діти з Дунаєвецького району, тепер з Дунаєвець. Це перша і третя школа. Четверо дітей з мінінгітами, одна дитина з мінінгізмом, тобто мінінгіт ще не розвинувся, але була клініка мінінгіта. Одна дитина з цих ще у відділенні інтенсивної терапії і реанімації, решта вже в дитячому відділенні, і їм краще. Перша дитина поступила десь тиждень назад, ну і потім за кілька днів поступали ці діти. Стан на сьогодні у всіх цих дітей стабільний. Станом на сьогодні ми маємо 10 хворих, всі діти. З міста маємо 6 хворих, і із Хмельницького району, і із Дунаєвецького району в нас вже залишилось 3 хворих. За минулий рік, вірніше, в нас було 168 менінгітів, серед них третина дорослих, інші були діти. Переважно це діти шкільного та молодшого шкільного віку. От. Наразі з Хмельницького сьогодні поступили ще 2 діток у відділення інтенсивної терапії. Маємо діток із 1-ї, 7-ї школи, 16-ї школи, 17-го ліцею. От, садочка одного маємо дитинку. Загрози для життя немає, але 5 діток знаходиться ще в відділенні інтенсивної терапії, лікування потребують, інші вже переведені в відділення. Вона може перебігати як кишкове захворювання, також, якщо викликається вірусом Коксакі, може бути висипка, дуже висока температура до 40 і вище. Значить, шлях передачі – це фекально-оральний, це через руки, контактно-побутовий. Ентеровіруси, вони вирізняються тим, що вони дуже довго зберігаються на поверхності. Можуть бути на водних поверхнях і на предметах. Тому заражаються діти зразу, і якщо в родині є хворий на ентеровірусну інфекцію, може хворіти вся родина. Мити руки не тільки після туалету і перед їдою, частіше мити руки. Робити вологе прибирання в приміщенні, не контактувати з хворими дітьми, ну і мають розуміти наші хворі, як маленькі, так і дорослі, що якщо в них інфекція перебігає у неважкій формі, тобто є кишкова інфекція 1-2 рази на день стілець, або просто болить горло, насморк, вони почувають себе відносно непогано, невелика температура, вони не мають іти в свої робочі колективи.